Більше 8 місяців минуло з моменту загибелі 29-річного рівненського бійця Богдана Нікітіна на війні. З того періоду важким тягарем залишається втрата близької людини для дівчини-захисника Уляни. У коханої героя виникла ідея по-особливому увіковічнити пам'ять про Богдана. Дівчина зареєструвала електронну петицію на сайті Рівнеради з проханням перейменувати одну із вулиць міста на честь захисника. Я хочу зробити все для того, щоб пам'ять про Богдана залишалася не лише в пам'яті близьких, рідних, щоб його чим побільше людей дізнавалося, що такий був, все-таки він віддав своє життя за Україну, за майбутнє, за те, щоб ми тут спокійно могли жити, пити каву ту саму. Уляна розповідає, що її хлопець не вважав себе героєм. Знаний у Рівному кухар та піцейола добровольцем пішов захищати країну після початку повномасштабного вторгнення. З тієї пори пройшов багато гарячих точок, тримав оборону Сєвєродонецька та Лисичанська, але загинув від потрапляння ворожого артснаряду в автомобіль. Якось ми проходили в центрі, до Богдана підійшов старший чоловік і каже: «Дякую тобі, герою, за те, що ти робиш». На що він просто глянув на нього, каже: «А що я роблю? Я просто виконую свою роботу. Мені дають завдання, я їх виконую». Йому не потрібна була ні слава, ні гроші, нічого. Він просто хотів захистити батьківщину, захистити людей, яких він любить. Дівчина-захисника показує світлини з останньої спільної фотосесії. Розповідає, що Богдана відпустили тоді на 2 дні до Рівного. Хлопець сам захотів влаштувати романтичну фотосесію, щоб він був у військовій формі, а його дівчина у вишиванці. Вже тоді боєць 68-ї окремої єгерської бригади розумів, що швидше за все востаннє бачить кохану людину. Богдан запитує, через скільки будуть фотографії готові. Дівчинка відповідає: до тижня. На що він говорить: я цих фотографій вже не побачу. Я йому почала говорити, чому ти таке говориш і так далі. На що він сказав: я знаю, куди я повертаюся і знаю, що може бути всяке. Все своє життя Богдан Нікітін прожив на теперішній вулиці Генерала Безручка на Північному, яка раніше називалася Дундича. Уляна Сорока каже, що було б символічно, якби саме цю вулицю назвали на честь рівненського захисника, або якусь із тих, що розташовані неподалік. Однак для того, щоб керівництво міста розглянуло звернення дівчини, петиція має набрати 250 голосів підтримки рівнян. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.